сьогодні до нашої студії завітали психофізіолог Любов Чигиринська та хірург Костянтин Дорошенко. Вітаємо вас. Доброго ранку. З вами сьогодні поспілкуємось про те, як отримати максимальну користь від відпустки, а також як не зашкодити здоров'ю. І якщо вже якісь виникають хронічні захворювання, загострюються, то як із цим боротися? Перше, звичайно, питання про те, як отримати максимальну користь, максимально все найкраще з нашої відпустки. Відпустка – це можливість для нас не лише відпочити, але і оздоровитися. Для цього ми можемо використовувати аеротерапію – це використання відкритого повітря. Коли ми знаходимося в морському або гірському регіоні, наш організм насичується киснем. Відповідно, наші механізми терморегуляції, вони вдосконалюються. І це призводить до того, що наш організм, він краще реагує на несприятливі чинники зовнішнього середовища. Геліотерапія – це використання сонячних променів. Всі ми знаємо, що сонце покращує опірність нашого організму до самих різних інфекцій і є джерелом вітаміну D. Дефіцит вітаміну D призводить до у дорослих, так, тому що ми звикли чути, що він необхідний лише діткам для профілактики рахіту. Але насправді вітамін D необхідний усім. Дефіцит вітаміну D проявляється остеопорозом, погіршенням пам'яті, погіршенням сну, а також загостренням хронічних шкірних захворювань, таких як вітиліго та псоріаз. Крім цього, є ще такий метод, як таласотерапія. У вузькому значенні це означає морські купання. Але слід не забувати про те, що щоб сонце, щоб море було вашим другом, необхідно перебувати на морі в ранковий час з 8 до 11 години та з 17 до 19. Обов'язково використовувати головні убори та сонцезахисні засоби. А також зберігати водний режим, пити достатньо рідини для того, щоб уникнути зневоднення та перегрівання. Про таласотерапію ми підготували інформаційний сюжет, тому що дійсно всі миколаївці полюбляють відпочинок на морі. Про особливості таласотерапії я пропоную переглянути у наступному відео. Таласотерапія – це лікування морем. Вона рекомендується як жінкам, так і чоловікам. Це і лікувально-косметологічний, і загальнозміцнюючий засіб, попереджуючий багато недуг. В останні роки таласотерапія набуває все більшої популярності, оскільки дозволяє об'єднати відпочинок з турботою про здоров'я. Це й не дивно, бо основне завдання таласотерапії – посилити циркуляцію крові, що знижується при виснаженні запасів життєво важливих мінералів, викликаних стресом, неправильною дієтою та забрудненням навколишнього середовища. Насправді таласотерапія була введена в практику у Франції, і по сьогодні саме тут знаходиться найбільша кількість СПА, що спеціалізується на ній. Сучасні центри таласотерапії часто розташовані на березі океану і оснащені складним устаткуванням, включаючи басейни різної температури і глибини. Чиста морська вода без поверхневих забруднень забирається в них із свердловин у 12 метрів і на деякій відстані від узбережжя. Таласотерапевтичні процедури з підігрітою морською водою мають великі переваги перед звичайними купаннями в морі. Причина цього в тому, що окрім основного компонента морської води – солі, вона дуже багата мінералами і мікроелементами та близька за складом до крові людини. Занурення в підігріту морську воду дозволяє цінним речовинам краще проникати через шкільний покрив, оздоровлюючи і насичуючи весь організм, тонізуючи і зголожуючи шкіру. Як ми бачимо, дійсно, від відпочинку можна отримати не тільки яскраві емоції, але й дійсно якусь терапію. Але не варто забувати про те, що у відпустці на нас можуть чекати деякі небезпеки. Що ж, від чого нам варто застерегти себе і які захворювання можуть загостритись під час нашого відпочинку? Ну, отдых, звісно, це добре, але... Но соскучившись по соленой водичке, многие забывают о мерах пляжной предосторожности. То есть вони можуть забути про те, що можна отримати тепловий удар, що... Нет, ну, все это, да, все это приводит к тому, что, к примеру, повышает повышенный ультрафиолетовый фон,
который может наносить вред иммунитету, то есть снижать его. И второе, это то, что, может быть, люди забывают о том, что переохлаждение и постоянное купание может тоже как бы наносить вред организму. Поэтому все эти переохлаждения и такие последствия, к примеру, это бронхит, отит, ангина, цистит, это все последствия этого. И та же наша долгожданная, так сказать, пищевая свобода, она тоже может повреждать наш организм, то есть изнутри, и приводить к обострению хронических заболеваний. И все эти переохлаждения, опять же, они могут возникать, то есть давать нам нове воспаление или обострять старе воспаление. Щодо переохолодження, свого дитинства пам'ятаю, що разу, коли батьки відправили на оздоровлення на море, завжди приїжджала з ангіною. І батьки не розуміли, у чому справа, начебто дитина мала отримати більше здоров'я, але мала натомість хвороби. І зараз маю собі за правило, ось хочу з вами порадитися, чи правильно роблю, чи ні. Перед тим, як зайти у воду, я спочатку охолоджуюсь і заходжу у тій, для того, щоб не було контрасту між гарячим тілом та холодною водою. Чи правильно я роблю, чи навпаки, необхідно робити короткі такі перерви з сонця у воду і робити контраст? Обязательно нужно периодически охлаждаться, для того, чтобы не переохладиться. Правильно вы говорите, нужно заходить постепенно в воду, для того, чтобы как бы привыкнуть. Вот. Ну и после солнца, после загара, опять же, нужно периодически охлаждаться, потому что тепловой удар – это все нас ожидает. Про також ми говорили захворювання кишково-шлункового тракту, що дійсно на відпустці ми дозволяємо собі абсолютно все. Це саме, да, большая проблема дихаючих – це розстройство в роботі желудочно-кишечного тракту. Ну, тобто, попросту говоря, діарея. І в основному во всьому цьому винуваті самі дихаючі, тому що вони лишній раз не помили руки, випили, наприклад, води з-під крана або з'їли якісь фрукти на ринку. Про те, у чому собі дозволяють зробити невеличкий дозвіл на заборонені продукти, ми вирішили запитати у миколаївців, що ж шкідливого, на їхню думку, вони вживають під час відпустки і як це впливає на їх здоров'я, дізнаємось у наступному сюжеті. Я дуже обережна в цьому плані, тому по тій ситуації, яка складається, я вже вибираю, що взяти найменш таке вразливе. Шашлики, звісно, да, національне наше блюдо. У грузин забрали. Ну, з'їсти фрукти влітом. Може ще щось там, морозиво. Морозиво, тільки як хороші, не от ці сучасні хімічні. Просад – це священна піща, предложена Богом. Все, що предложено, вегетаріанське, я це прийму. Я взагалі обожаю овочі і фрукти. Так что, если я запеку на гриле баклажаны, помидоры, перец, это будет великолепно. А может, там мясо? Ну, мясо можно, в принципе. Я предпочитаю курицу. Ну, покушать, ну, мясо, ну, на природе это уже такое индивидуальное. Это касается меня лично, да? Я бы, наверное, взял бы что-нибудь такое легкое, молочное, побольше овощей, фруктов. Вот именно в таком плане. Як бачимо, люди намагаються ставитись обережно до своєї їжі у відпустці, але, як вже сказали, ось чимало людей кажуть, овочі, фрукти, навіть немиті фрукти можуть викликати захворювання. Саме опасне – це салати і морепродукти, тобто, особливо в якійсь заправці. Тобто, вони дуже швидко портяться, і буквально на жарі – це буквально пару часов. І не стоїть забувати про те, що термически необработанные те же моллюски, в них может, как бы, как говорят, жить гельминты. Що робити, якщо дійсно все ж таки це сталося, отримав якесь отруєння, чи можливо просто зробив навантаження на свій організм чимось смаженим, жирним, солоним? Що робити, якщо відчуваєш біль у животі, якщо відчуваєш нудоту, запаморочення? Які перші дії до того, як викликати лікаря? Якщо намагаєшся ще якось сам собі допомогти? Ну, к примеру, если есть жидкий стул и незначительные боли в животе, и нет повышения температуры до критических цифр,
это можно обойтись классическими препаратами, то есть какими-то энтеросорбентами. Вот. Если дальше продолжается, то есть нарастает боль, тот же жидкий стул учащается, повышается температура до критических цифр, это, к примеру, 38 градусов, учащается пульс, тот же живот напрягается, вздувается. Это все, и тем более, если это возникает у детей или пожилых, или у беременных женщин, то тут стоит, конечно же, срочно обратиться к врачу. И все острые заболевания, которые могут возникать, они чаще всего проявляются очень активно, поэтому здесь к врачу нужно обязательно, потому что, чтобы не пропустить острую хирургическую патологию. Чимало людей на відпочинку дозволяють собі вживання алкоголю, те, що вони дозволяють собі, наприклад, у робочі дні. Наскільки небезпечне вживання алкоголю під час спеки, під сонячними променями? І чи є якась норма допустима, яку все ж таки можна собі дозволити? Є багато мнений насчет і дози, і полезності алкоголю. Ну, по крайней мере, по даним Всемирної організації здравоохранения, к примеру, для мужчин допустимая и как бы безопасная доза – это 30 грамм спирта. Ну, это в перерасчете, можно сказать, это, к примеру, одна бутылка пива или 70 миллилитров водки или 150 миллилитров сухого вина. Для женщин эта доза составляет около 20 грамм. Но это при условии, что за неделю будет 2 дня, в которые не будет употребляться алкоголя ни капли. Есть еще мнение, что любое употребление алкоголя – это вредно. А ось щодо того, якщо все ж таки людина вживала алкогольні напої і відчуває себе погано, чи можна якось допомогти, що необхідно також вживати для того, щоб покращити самопочуття? Опять же, как и при желудочно-кишечных расстройствах, это можно применять энтеросорбенты для того, чтобы токсины всасывались. Побольше пить, то есть обильное питье, ну и отдых, так сказать, как у нас проще всего поспать, если это не небольшое количество. Если большое, то тут, возможно, уже нужна помощь врачей. Коли ми збираємось відпочивати у відпустку, звісно, ми думаємо тільки про найкращі якісь моменти. Ми беремо з собою купальники, ми беремо з собою для відпочинку сонцезахисні креми. Але не варто забувати про аптечку. Все ж таки треба попереджати захворювання. Які ліки необхідно обов'язково покласти до своєї валізи, щоб вони на всяк випадок все ж таки були і допомогли у скрутній ситуації? Ваші аптечки повинні бути обов'язково. Це сосудосуживающие препараты, то есть которые применяются при насморке, антисептики для горла. У людей, у которых есть какие-то хронические заболевания легких или сердца, должны быть те препараты, которые не принимают систематически. Должны быть обезболивающие, должны быть средства от диареи, должны быть средства, которые восстанавливают как бы водно-солевой баланс организма. Должны быть солнцезащитный крем, противомоскитные средства. Затем антигистаминные препараты, то есть противоаллергические. Бинт обычный, бинт эластичный. Препараты для, ну, при ожогах, можно сказать. И те же антисептики, которые пригодятся при каких-то ранениях. То есть салфетки с антисептиком, спирт, зеленка, йод. Вот такие препараты должны быть обязательно. Попереджуючи якісь захворювання, вже склавши свою аптечку до відпустки, а також вже знаючи про те, як вести себе у тих чи інших ситуаціях, варто не забувати про те, що відпустка – це все ж таки те, від чого ми хочемо отримати користь. Як же ефективно відпочити, щоб потім дійсно не було так, як коли я в дитинстві поверталася з оздоровлення з ангіною і після цього ще хворіла декілька місяців? Як все ж таки отримати дійсно і лікувальний, і відпочинковий ефект? Я думаю, що кожному із нас знайома фраза, що найбільше потребує відпочинку та людина, яка щойно повернулася з відпустки. Для того, щоб нас це не торкнулося, ми повинні безумовно слідувати якимсь настановам медичним і цінити своє здоров'я.
для того, щоб повернутися з відпустки з максимальною шкодою і мінімальними якимись втратами, саме основне – це дозуйте свої шкідливі звички. Вибирати відпочинок необхідно відповідно до свого темпераменту, смаку та стану здоров'я. Про це необхідно пам'ятати, тому що людина, яка любить гори, екстрім, ну навряд чи полежати на пляжі її задовільнить. Крім цього, необхідно пам'ятати, що найкраще повертатися з відпустки за 2-3 дні до виходу на роботу, тому що зміна клімату, зміна обстановки негативно впливає на наш настрій і на наш стан здоров'я. Ну і, звичайно, те, про що я наголошую кожного разу – зберігайте гігієну нічного сну, де б ви не знаходились. Тобто те, що чимало людей у відпустці думають, що навіщо мені той режим сну? Я можу нарешті всю ніч не спати, всю ніч насолоджуватись відпочинком, адже відпустка – це те, що буває раз на рік, і навіщо втрачати ще й нічну добу і витрачати її на якийсь сон? Найкращий час для сну, для того, щоб заснути – це час, як говорю завжди, до 12-ї години ночі. Коли ви будете правильно спати, ви будете себе почувати бадьорим, здоровим, красивим і безумовно радісним. Що ж, я дякую нашим ранковим гостям за те, що поділилися з нами секретами ефективного відпочинку, про те, як не нашкодити собі і як попередити загострення хронічних хвороб, як попередити якісь харчові отруєння, для того, щоб ваш відпочинок дійсно був гарним. Я вам нагадую, що сьогодні в нашій студії завітали психофізіолог Любов Шегрицька та хірург Костянтин Дорошенко.